Новый сюр от главнокомандующего. Смотрим. Офіцер повинен бачити солдата. Генерал, який не був в окопі, для мене особисто не генерал. Незважаючи на досвід, при всій повазі. Сьогодні найскладніша ситуація на передньому краю, в окопі. Для моральної стійкості, для підтримки військового. Не розказувати, приходити на ставці або дещо там віщать в своїх командних штабах, що не вистачає, а безпосередньо спілкуватись з солдатами. Тому Сирський, до речі, тому він не вилізає з фронту, тому він постійно їздить. Ми щоденно 2 рази на день з ним спілкуємось, у нього доповідь ранкова, вечірня, але все одно цього замало. Генерали повинні бути в окопах. Ось така війна. Моральний стан військового найважливіший. Вот это сказочник. Генералов и в окопе. Нам бы в тех окопах командиров хотя бы найти. А он замахнулся на генералов. А как, например, быть с тем, что главнокомандующий не был в армии? Страна чудес, не правда ли?